Канал «Україна» і «Україна-24» – це єдині канали, які взагалі озвучували цю тему, коли знущаються над пенсіонерами і хотіли привезти їхні пенсії на банківські карточки. Канал «Україна» захистив кожного українського пенсіонера і кожного українського поштаря. І тому вони всі мають дякувати цьому чудовому каналу. Я відстежував інформпростір. Ні один канал не підняв це глобальне важливе питання для мільйонів людей. 13 мільйонів людей в Україні взагалі не мають доступу до банківських послуг. Я вже не говорю за жителя села. Це треба бути просто, ну, голови не мати, розуму не мати, щоб приймати рішення і з 1 вересня всіх пенсіонерів перевести на банківські карточки. Як та людина із забитого села, де автобус не ходить, коли засипано снігом дорога, де банкомату немає, де нічого взагалі ніякої банківської інфраструктури, як та людина може поїхати за свої пенсії до району? Вона 100 метрів по вулиці не пройде. Не те, що до району треба їздити, один раз поїхати, рахунок відкрити, другий раз поїхати, пенсію з банкомату отримати, третій раз поїхати, комуналку заплатити. А сьогодні цю пенсію приносить поштар, пенсію приніс, рахунки за комуналку забрав, заплатив, новини розказав, крупу якусь приніс, хліба приніс. Тобто почтальон – це луч світа в темному царстві. Да. Для багатьох ліки. Людей, які одинокі, які бездітні, які лежачі, неходячі і так далі, і так далі. І всі ці урядові рішення могли призвести до масових скорочень майже 14 тисяч почтальйонів по Україні, до величезних збитків, а головне – до катастрофи з виплатою пенсій. Тому, коли ви кажете подякувати прем'єр-міністру, немає їм за що дякувати. За що їм дякувати? За те, що вони дурні рішення приймають. Це треба подякувати пресі каналу «Україна», що заставили уряд почути цю проблему і змінити своє рішення. Тому що, дивіться, минулого року закрилось понад 800 банківських відділень по Україні. Як можна людей переводити на банківські картки? У нас на тисячу людей 4 банкомати. Уявляєте собі очередь у районі, люди получають пенсію, і всі повинні сіл ломануться в район за своїми пенсіями. Яке роздолі для грабіжників і шахраїв, щоб грабанути той банкомат, знають, коли привезли пенсію, загрузили гроші, розбили банкомат вночі в районі, хто його там охороняє? До кожного банкомату ж поліцію не приставиш. Тобто це було дурне рішення, яке показує, що ті, хто при владі, вони не здатні аналізувати. Але, слава Богу, що в ці великодні дні трапилося таке чудо, що їм трохи додавалося розуму, вони визнали свою помилку, і що людей не будуть нервувати. Хто хоче, хай переведе на карточки. А хто не має можливості їздити до банкомату, хай почтальон принесе цю пенсію. І це буде правильно. Звісно, я за те, щоб в кожному селі був комп'ютер, в кожному селі була диджиталізація, інтернетизація. Але спочатку інфраструктуру треба зробити. У школах комп'ютерів немає, в сільських школах. Я пам'ятаю, до корони, коли їздив, куди не приїдеш, перше, що просять, дайте інтернет у школу. Дайте комп'ютер, подаруйте ще щось і так далі. Про що говорити? Накрити треба всю країну зв'язком. У центрі, на Печерському, на парковій дорозі їду, до дружини не можу додзвонитися, спитати, Саня, поїв чи не поїв. Тому що як у негра в одному місці. Будь ласка, зараз нас. Да, так я ж і говорю. Зараз не... Тому уявляйте, чи мої рідні лизівці на Луганщині, де я корів пас. Теж проблеми з інтернетом. І так, або в Кнутах на Чернігівщині, там за Десною. Який там інтернет? Як та людина, коли там Десна розіллється і все, і людина ніяк добратися не може? Як вона за пенсії добереться? Тому треба приймати всі ці рішення. От я звертаюся до цих мечтателів. Так. Які сидять там, все-таки опуститься на землю і бути ближче до людей. Розумієте, чим живе реальна людина в селі, у місті, в райцентрі, чим живуть реально українці. І тоді ці рішення будуть правильні, коли ти будеш їх пропускати через серце і просто поїдь у село, да, перед тим, от як Мінсоцполітики, Лазебна, вони пробивали це рішення, щоб цих пенсіонерів примусово на банківські карточки. От перед тим, як приймати це рішення, виїдь із свого чиновницького кабінету затишно, від'їдь 100 кілометрів від Києва в любе село, заїдь до людей і попитай, люди добрі. Оце в нас є така думка. Що ви скажете? Послухати людей і приймати рішення, то, що люди скажуть. І це буде правильно. Да, або подивитися наш ефір,
де люди мають можливість висловити свою думку. Не переживайте, наші ефіри всі дивляться. Я знаю.